Не буде модема, не буде газу. Листи із подібними попередженнями від «Хмельницькгазу» отримали малі підприємства та ФОПи Хмельниччини. Одразу зауважу, 70% підприємств області, які споживають газ, а це дані з офіційного сайту «Хмельницькгазу», не облаштовані засобами дистанційної передачі даних, тобто не встановили модеми до лічильників газу. А цього вимагає постанова держрегулятора у сферах енергетики і комунальних послуг. Чим ризикують понад 5 тисяч підприємств області і чи є вихід з такої ситуації, про це нині у темі дня. Вітаю всіх, а наші гості – президент обласної ліги орендодавців, підприємців і роботодавців Хмельниччини Ростислав Семків та комерційний директор ПАТ «Хмельницькгаз» Віталій Рейда. Здравствуйте. Шановні глядачі, ми працюємо наживо, тож долучайтеся до розмови у зручний вам спосіб. Пане Віталію, оці листи, про які я щойно згадувала, від «Хмельницькгазу» розсилали навесні. Вони адресувались юридичним особам, споживачам газу, незалежно від форм власності? Незалежно, тобто згідно постанови регулятора, тобто НКРЕКП, ПАТ «Хмельницькгаз» на виконання цієї постанови змушений був попередити всіх споживачів про те, що це стосується виключно, хочу звернути увагу, юридичних споживачів. Тобто там або це бюджетні установи, або промислові великі підприємства, або малі якісь підприємства, або взагалі приватні підприємці, там підприємства теплоенергетики і релігійні установи. Пане Ростиславе, чи відомі вам випадки, коли, наприклад, ФОП отримує подібного листа, одразу погоджується, реагує і встановлює модем? Ну, я б з вашого дозволу розпочав трошки нашу розмову по-іншому, що все-таки в 2015 році була прийнята дана постанова НКРЕ, там передбачалось ряд термінів для встановлення модемів в залежності від об'єму газу, який споживається споживачем. І от сьогодні, ну, вірніше, 28 травня завершився термін встановлення модемів по споживачах, а ми повинні розуміти, що це не лише юридичні особи, але і фізичні особи-підприємці, це адвокати, це нотаріуси, також попадають під цю категорію, які повинні встановити модеми, оскільки вони використовують газ, і незалежно від об'єму, чи це 100 кубів, чи 1000 кубів, до 10 тисяч кубів, ця норма діє на сьогоднішній день, вона не призупинена, тому існує вимога щодо встановлення даних модемів. Про те, що в 2015 році була прийнята дана вимога, ну, як завжди, бізнес не володів інформацією по тій простій причині, що неможливо все відстежувати, а це особливо ніде і не фішувалось. Перша інформація, з якою ми стикнулися по поводу малого бізнесу, що необхідно встановлювати дані модеми, ми її отримали в Кам'янець-Подільському. Це 15 квітня ми провели зустріч з роботодавцями. Вибачте, будь ласка, дозвольте, я вас призупиню, тому що ми деталізуємо все обов'язково пізніше. У нас досить часу. Зараз от хочеться зрозуміти, чи про цей лист, який я кажу, що Хмельницькгаз розсилав. От коли ФОПи навесні отримували, ну, наприклад, чи невеликі підприємства, яка була реакція? Погоджувалися одразу? Мені відомо, що більшість підприємців, це мається на увазі і юридичні особи, і ФОПи, які споживають газ до 10 тисяч, вони відмовляються встановлювати модеми по тій простій причині, що це дуже дороговартісно. Ті, хто має бажання встановити, вони, це одиниці, я вважаю, вони встановили. От Володимир Галка, голова правління благодійного фонду правоохоронних органів, отримав листа від «Укргазу» у березні. Порахував, скільки це йому обійдеться, тепер готує свого листа. А про що розповів телефоном? Давайте послухаємо. Український фонд правоохоронних органів, благодійна організація, і в березні місяці отримали такий лист. Там були встановлені терміни, в травні мали ми встановити ЕДМ. Але фінансова неспроможність багато таких організацій є благодійних. Тільки починається отопительний сезон, там до цього ще маса платежів. І ми навпаки, от бережемо цей газ, стараємося не палити, бо не маємо чим сплатити. І так буквально 100 метрів кубічних спалюємо газу, щоб тільки чуть-чуть зігріватися, бо приходимо в кілогрейках на роботу. Я от маю писати лист, щоб підходили індивідуально до цього питання, тому що ми не спроможні сплатити. Прошу, панове, прокоментувати. Стосовно індивідуального підходу до цього питання, наскільки це реально? Пане Віталій. Ну, давайте, дивіться, перше, ми, скажімо, підприємство, яке нас регулює НКРЕКП.
Тобто Національна комісія – це є наш регулятор, який слідкує на ринку, щоб ми виконували їхні вимоги, а також вимоги інших нормативних документів. Тобто це є наш регулятор. І оскільки в постанові це передбачено, ми не можемо не виконувати їхніх розпоряджень чи нормативних документів, тому що це для нас, державний регулятор здійснює наші перевірки, ми тоді будемо порушувати законодавство. А в цій постанові індивідуального підходу не передбачено? Немає. Там чітко передбачено, що всі споживачі, крім населення, мали бути обладнані до 27 травня 2018 року. Прошу. Якщо дозволите, я би прокоментував запитання пана Володимира таким чином, що звернення щодо індивідуального підходу щодо встановлення модемів, воно є хибним. Аналогічно, як хибним, є пропозиції щодо відтермінування встановлення модемів, а також обмеження мінімальної величини використання, тобто від тисячі, від двох тисяч, тому що на сьогоднішній день постанова взагалі не передбачає якоїсь мінімальної межі. Правильно було сказано, 100 кубів, 300, 400 ти повинен встановити модем. Тобто це взагалі абсурд. Тому сьогодні питання стоїть однозначно в частині скасування даної вимоги постанови щодо встановлення модемів до 10 тисяч кубів, якщо суб'єкт підприємницької діяльності використовує. Я думаю, що абсолютно для межах держави оці підприємці малі, які використовують до 10 тисяч кубів, вони не впливають серйозно на баланс газу. І якщо основна мета дивитися встановлення модемів, щоб дозволити користувачеві балансувати на протязі доби використанням газу, про яке балансування можна говорити, коли 100, 300 чи 500 кубів використовується за опалювальний сезон. Тобто тут ідеологічно взагалі неправильний підхід зі сторони НКРЕ. Стосовно НКРЕ, скажіть, пане Ростиславе, тільки оцим от балансуванням вони керувалися? От якось пояснюють, доводять вам на місцях, перше, що я можу сказати, що взагалі, згідно тих самих нормативних документів, з 1 серпня цього року має ввестися так зване добове балансування. Тобто споживач має, йому на добу буде виділятися певний обсяг природного газу, і в межах цього обсягу природного газу він повинен споживати природний газ. Для того, щоб реалізувати теоретично добове балансування, потрібно мати щоденну інформацію про споживання природного газу в даного споживача. У нас на сьогоднішній день, щоб розуміти, порядка 3000 юридичних споживачів, які використовують природний газ. В них порядка 6000 лічильників. Відповідно, дані споживачі, я, наприклад, не готовий, навіть не знаю, як сказати, як реалізувати добове балансування без даних модемів. Тобто, не маючи цих модемів, споживачі не зможуть фізично на протязі години чи двох годин зранку передати інформацію про використання свого газу за минулу добу. Пане Ростиславе. Я дозволю собі не погодитися з даною версією. Я просто процитую інформацію, щодо з якою метою запроваджується оця дистанційна передача даних. А її мета – підвищення рівня достовірності вимірювання об'єму природного газу комерційними вузлами обліку в газорозподільних системах. Тобто виходить, що ми нібито вже не довіряємо лічильнику, а треба, щоб ще підтвердити оцим модемом достовірність вимірювання, хибна думка, та для забезпечення належної організації добового балансування на ринку природного газу. Тут я би міг погодитись щодо добового балансування в частині, якщо це потужні споживачі, які використовують, хоча би, будемо так говорити, понад 10 тисяч кубів газу на рік. Тобто, який там вплив у тих 100-200 кубів, що використовує наш підприємець на протязі опалювального сезону, про яке добове балансування можна говорити, якщо, як говорив пан Володимир, вони там можуть тиждень не використовувати взагалі ні куба газу, потім включити на один день, бо там холодніше стало, чи вони прийшли попрацювати. Тобто тут ще є друга складова. Ми говоримо зараз тільки в частині балансування газу, обліку і так далі. Сьогодні я наведу конкретний приклад по Старій Синяві, тому що це підприємець звернувся саме до нас. І він пояснив свою ситуацію. Тобто в попередні періоди, орендуючи певне приміщення, він відмовився від опалювання газом даного приміщення, тому що дуже дорого. Сьогодні в нього залишилась одна плита, дві комфорки, і він теж вже ставить собі запитання, а може йому і відмовитися і від цієї послуги.
Тобто питання в тому, що а куди ж йому далі дітися, якщо це громадське харчування? Дровами палити, готувати їжу, або виїжджати на Польщу на заробітки. Тобто тут питання ще економічна складова, оце ми говоримо про вартість ведення бізнесу. І от стосовно вартості, вартість модему. Ми спілкувалися з підприємцями, і вони зовсім дуже різні називають цифри. Там одні називають 4 тисячі, інші 25. От від чого залежить ціна самого модему, і які ще є нюанси от установлені? Що впливає на ціну? Ну, на сьогоднішній день вартість модему, ну, залежно від того, де споживач їх придбаває, скажімо так. Якщо є споживачі, які напряму, наприклад, купляють виробника, ціна десь порядка десь 4,5 тисячі гривень. Це сам модем. Але врахуйте те, що в нас є багато лічильників, які не передбачені, щоб на нього встановити модем. Відповідно, треба Відповідно, ще міняти лічильник. Uh-huh. А з заміною лічильника це вже тягне за собою виконання певних монтажних робіт, і в залежності від складності сума може бути досить таки велика, скажімо. Ну і напевно ж в одного підприємця може бути кілька лічильників, так, залежно від? Ну, як правило, коли ми, споживачі, звертаються і хочуть встановити модем, і в нього стоїть кілька лічильників, ми максимально хочемо дані лічильники замінити одним. Тобто, якщо технічно це можливо, то даному споживачу ставиться тоді виключно один лічильник. А постанова, як вже згадували, вийшла у 2015 році. І відтоді повинні були встановити оці от засоби дистанційної передачі даних підприємства, які споживають і понад 100 тисяч кубів на сезон. А усі, хто повинні були встановити, встановили? У нас на сьогоднішній день всі споживачі, які з промисловими лічильниками, тобто є група лічильників побутові і є група лічильників промислові. Угу. Тобто всі лічильники, які в нас промислові, тобто це споживачі, які беруть більше 10 тисяч, в них практично вони на 100% забезпечені, або просто на сьогоднішній день даний споживач газом не користується, йому просто нема доцільності там встановлювати даний модем. Ну, по вартісті модему я погоджуюсь, що там порядка 4,5 можна назвати середня ціна цього модему, але треба акцентувати увагу, що у нас на цьому сьогодні заробляє фактично одне підприємство монополіст з Харкова. Тобто це, я називаю, новий вид збору податків. Коли з малого бізнесу, який, на думку декого, замало платить податків, рішили зібрати по 4,5 тисячі за вартість модему для одного підприємства, яка собівартість даного модему, ну, ми можемо тільки догадатися. Для виробників касових апаратів навіть не снились такі преференції, тому що от касові апарати, там кільканадцять виробників є, і вони все-таки конкурують. В нас сьогодні одразу точні. Тобто це єдиний виробник цих модемів в Україні, так, це підприємство? Ну, наскільки мені відомо, ну, більш потужно, да, єдиний виробник, але є ще інші виробники. Наприклад, я бачив, ну, презентацію в Харкові, також є підприємство, але на ринку я даних ще модемів не бачив, скажімо так. Тобто ринок великий, але, ну, чому тільки один виробляє? І інші, тобто є технологічні підприємства, які могли б це виробляти, ну, це вже інше питання. Скажімо. Ну і продовжу по вартості питання. Модем – це одна частинка проплати. Є інші складові, і загальна ціна питання виходить порядка, там, саме дешевше я чув, це 12 тисяч. І порядка до 25 тисяч це виходить встановлення даного модему повністю. Це виготовлення проектної документації, встановлення, опломбування і так далі, оці всі речі. Тобто сьогодні ми розуміємо, от знову ж вертаюсь до пана Володимира, 100 кубів, там, ну нехай 200, 300, 400 на рік використовує, і сьогодні вартість, тобто він авансом проплачує, будемо казати, певні кошти, які би міг використовувати для чогось іншого. Тому сьогодні, от дозвольте повернутися з того, чого я почав, що все-таки сьогодні бізнес об'єднався, в першу чергу малий бізнес об'єднався для того, щоб все-таки захистити свої права. На сьогоднішній день від трьох народних депутатів від Хмельниччини відповідні звернення є в НКРЕ. Ми своє перше звернення направили в НКРЕ ще 18 квітня. І знаєте, яка відповідь була? Останніх два абзаци я зрозумів, ну, перших дві сторінки не буду говорити. А давайте цю відповідь озвучите після телефонного дзвінка. Будь ласка. Дзвінок понад усе. Добрий вечір, слухаємо вас. Ага, добрий вечір. Слухаю вас і думаю, оце якщо зараз малий бізнес не відстоїть своє право не встановлювати ці модеми, то ми, звичайні жителі, будемо наступними, і нам придумають газовики, яким завжди мало. Що нам треба встановлювати? Дякую.
Я абсолютно, як каже, не захищаю газовиків, але скажу, що газовики в даному випадку тут ні при чому. Принаймні, НКРЄ, так сьогодні складається. Що... Це різні речі. Угу. Сьогодні є НКРЄ. Там було в них проблема, що не було кворуму, не могли прийняти жодного рішення, бо з 7-5 були звільнені, 2 залишались, сьогодні вже ніби укомплектували, вже Вовка забрали, призначили іншого. Вовк свої сотні тисяч зарплати отримав, пішов. Мав, розробив справу, пішов спокійно. Ну, так, як в інших речах. На сьогоднішній день вже півтора, ну, фактично півтора місяця ми колотимося, НКРЄ не реагує. Всі ці звернення, що йдуть від народних депутатів, от прийшла нам відповідь, повернусь до цього ж питання, прийшла відповідь, написали просто, що це така дороговартісна процедура для облгазів, що це може зрости вартість послуги і ціни для як підприємців, так і для населення і так далі. Тобто виходить так, що якщо розкинути на всіх підприємців це дешево, а для когось там одного чи для облгазів це дорого. Тобто яка ж тут логіка? Якщо це дорого, то це дорого для всіх. Ми ж не ділимося, ми в одній країні живемо і працюємо по однакових принципах. То я уточню, то у вашому цьому зверненні йшлося не про те, щоб зовсім постанову відмінити для отих споживачів, які до 10 тисяч? Ми говорили про скасування до 10 тисяч. Так. Щоб скасувати пункт постанови НКРЄ, яким визначається, щоб встановити модеми тим споживачам до 10 тисяч. Але коли ви почали пояснювати, що це дорого буде для підприємств, то, можливо, там була якась пропозиція, щоб це підприємство взяли абсолютно на себе, а не... Абсолютно. Я скажу більше, що два наших народних депутати звернулись, і от вже маємо відповідь на їхнє звернення НКРЄ, ну це така попередня відповідь. Мене склалось враження, що вони взагалі не знають, скільки таких користувачів, а саме по Хмельницькій області, повинні встановити модеми. От я чув інформацію по інтернету, він просто вивчав цю інформацію, 7 тисяч в Вінниці, 5 тисяч в Чернівцях. Скільки в нас, ну не знаю, можливо зараз нам озвучать цю інформацію. Ні, ну, у нас я вже озвучував, у нас 3 тисячі юридичних споживачів діючих, ну в залежності від року, в одному році може бути там 2900, в іншому там 300, от у нас коливається 3 тисячі споживачів. А чому така різниця? В Вінниці 7, в Чернівцях 5, а у нас 3? Ні, в Чернівцях, наскільки я знаю, там менше споживачів, там саме таке підприємство, як Хмельницьгаз, воно в раза два менше, скажімо, ну, віриться більш потужніше. Цю інформацію ми отримаємо, тому що в відповіді цій НКРЄ зазначено, що вони звернулися, НКРЄ звернувся в ПАТ «Хмельницьгаз» для отримання інформації щодо кількості споживачів до 10 тисяч, які повинні встановити дані модеми. Так що ця інформація буде відома. Пане Ростиславе, а ви вже почали розказувати, що ви вже в Кам'янці зустрічалися з підприємцями. Тобто ви спілкуєтеся з підприємцями по області. От в різних регіонах, якось області, маю на увазі, регіонах, реагують по-різному на цю постанову? Чи от скрізь приблизно однаково? Ну, тут варто сказати, що десь... Негатив цієї постанови, якщо можна так сказати, він мінімізований на сьогоднішній день, тому що на рівні обласної адміністрації і ПАТ «Хмельницьгаз», і відповідно за нашої участі прийнято таке рішення щодо врегулювання, вирішення питання на рівні держави і, а саме НКРЄ, відключення газу і пломбування тих споживачів, які використовують до 10 тисяч кубів на рік, такого в нашій області не буде. Наскільки от в нас є співпраця і розуміння, от на сьогоднішній день, принаймні, в нас по червню і от липень місяць інформації, що там сьогодні когось відключають, принаймні, ми не володіємо. Те, що от по районах, я, на сьогоднішній день це питання знято. Але знову ж, щоб це не вийшло так, що от, як було запитання, що спочатку малий бізнес, це вже остання сходинка перед населенням. Тобто це фактично одні ті самі об'єми. Якщо брати від одного куба газу населення і один куб газу підприємець, це одне фактично те ж саме. Тобто скажуть, якщо встановили тут, то чого населення не встановити? Ну, знову ж, принцип встановлення, для чого це робиться? Балансування газу. Ну, не є тих 100 кубів на рік, чи 500, чи навіть 1000 для держави, щоб можна було балансувати, і користувач міг визначати, коли менше, коли більше і так далі. Ну, напевно, ми ще до цього не дійшли. Шановні глядачі, нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі. Можете долучатись до нашої розмови телефоном або писати коментарі під прямою трансляцією у Facebook. Підприємець і депутат Кам'янець-Подільської міської ради Василь Гаврилюк ініціював запит до найвищих органів влади, антимонопольного комітету та держрегулятора. Розповів про це телефоном. Пропоную послухати.
малий середній бізнес, який використовує цей газ, користується менше 10 тисяч кубічних метрів за один сезон, а облаштування такого модема коштує близько 20-25 тисяч гривень. І тому, враховуючи ці всі затрати і становище на сьогоднішній день, ми як депутати проголосували за звернення про скасування постанови, щоб клієнти, які використовують газ менше 10 тисяч кубічних метрів, не потрібно їм було облаштовувати ці модеми. Зауважу, що 7 липня, зовсім нещодавно на сесії було підтримано цей запит. Про відповідь, я так думаю, ще рано говорити. А це єдине в області звернення такого характеру від міської ради? Пане Ростиславе, можливо, ви знаєте. Мені невідомо, щоб в інші ОТГ чи міські ради приймали такі звернення, хоча ця тема обговорюється. Мені відомо і за нашого сприяння, і слава Богу, що таке звернення надійшло від обласної державної адміністрації. Ще на початку червня місяця за підписом заступника голови ОДА відповідне звернення було направлене на НКРЄ в частині призупинення, вірніше, скасування даної норми до 10 тисяч кубів. Пане Віталію, можливо, я можу прокоментувати те, що, наскільки нам відомо, є запрошення ПАТ «Хмельницькгаз» на 18 липня, НКРЄ запрошує на обговорення даного питання. Тобто ми думаємо, що 18 липня, можливо, НКРЄ прийме якесь інше рішення, можливо, й дослухається до, скажімо так, ми попробуємо донести інформацію щодо кількості, там у нас є запит по даному встановленню модемів, а також буде обговорення по даному питанню. Тобто це буде 18 липня, після 18 липня, я думаю, у нас буде вже якась більш конкретніша інформація по даному питанню. Напевно, вам з сторони все ж таки видніше, пане Ростиславе, тому що «Хмельницькгаз» може по одному трактувати і одні очікування. Як ви думаєте, від того зібрання щось кардинально може змінитися з цією постановою? Є позиція Державної регуляторної служби, лист, зверненням НКРЄ, де пропонують відтермінувати на 2 роки. Ми десь володіємо інформацією, що готується проєкт рішення відтермінувати на 1 рік. Ми йдемо трошки іншим шляхом. На сьогоднішній день ми вже долучились до ініціативи підготовки судового позову до НКРЄ щодо перевищення своїх повноважень в частині прийняття даної постанови і зобов'язання отих до 10 тисяч кубів використання газу встановлення модемів. Це перше. Друге, на сьогоднішній день вже є розуміння від 3 народних депутатів, очікуємо від 4-го, надіємо, що він долучиться теж до цієї ініціативи, щоб звернутися НКРЄ і запропонувати вересні місяці. Ми розуміємо, що реально до вересня місяця ніхто ситуацію не переламає, хіба що якесь чудо станеться, щоб вересні місяці провести таку зустріч за участю народних депутатів від Хмельниччини, за участі представників бізнесу і саме тих бізнесменів, які вже пройшли оце коло по встановленню модему, щоб вони могли реально розказати ту ситуацію, з якою вони стикнулися. І ми тоді хочемо поговорити в частині, вони розуміють, що вони роблять, чи вони не розуміють. Щоб не вийшло так, що на звернення народного депутата вони відписуються, що вони не до кінця володіють предметом ситуації, тобто складається враження, що там, знаєте, як попередники це зробили. Тобто ті, що вже от в травні місяці пішли, це вони от так зробили, а їм зараз треба вивчити ситуацію. Що ж тут вивчати? Прості економічні закони діють. Якщо це економічно недоцільно і вартість введення цієї норми, вона негативна для бізнесу, дорожча, ніж сама продукція, яка продається, напевно, треба призупинити, скасувати дану норму. Тобто ми йдемо своїм шляхом, впевнено знаємо, чого хочемо, який повинен бути кінцевий результат. Сьогодні ми, от таких як Володимир, ми їм розказуємо, що ні, ми не повинні йти індивідуально домовлятись, ми не повинні просити від 2000 кубів, від 3000 кубів і вище встановлювати модеми і так далі, чи відтермінування на рік і два. Нічого не зміниться, тут просто треба цю норму скасувати, на нашу думку. Пане Ростиславе, у нас залишається буквально 1,5 хвилинки до завершення. Цікаво, чи ви розділяєте думки пана Ростислава і які у вас є прогнози? Реально, щойно ви говорили про те, що на сьогоднішній день порозуміння є і не відключають споживачів. Восени, взимку. Тобто наша позиція на сьогоднішній день така, що споживачів, які не обладнані модемів, ми жодних санкцій до цих споживачів не вживаємо.
вживає. Ми можемо на сьогодні... Не вживаєте і не будете вживати? Ну, про осінь, наприклад. Ну, все буде залежати від позиції того самого регулятора. Угу. Якщо регулятор займе жорстку позицію і буде вимагати від нас виконання даної постанови, тобто, і розумієте, що даний регулятор за невиконання нормативних документів може накласти на штрафні санкції. Тобто, поки регулятор нас не вимагає жорстких, не ставить перед нами жорстких вимог, ми також і розуміємо самих споживачів, що встановити таке дороговартісне обладнання на сьогоднішній день – це досить таки складно. Крім того, ми розуміємо, що якщо споживач все-таки бажає його встановити, ми встановимо йому цей прилад, але ми ніяких таких якихось санкцій до споживачів не вживаємо, але це не стосується тих споживачів, які, наприклад, мають заборгованість, не своєчасно розраховуються. Тобто, щоб не було таких випадків, коли споживач може прикриватися, що ми його відключаємо за модем, за відсутність модему в даному випадку, але фактично ми його відключаємо за заборгованість, наприклад, за послуги, за надані послуги, за сам природний газ. Я вам дякую за розмову. Наш ефірний час уже вичерпано. Глядачам дякую за увагу. І з новою темою зустрінемось уже завтра.